Вивчайте диких тварин разом з вкладками від Юбі. Сім'я, дикі тварини, Африка. У наборі 4 сім'ї – тато, мама і малюк. Фігурки одного виду вкладаються в одне поглиблення. Спочатку дитинча, потім мама і останнім тато. Тварина, Ясенечка, це хто така? А дитинка моя. Мавпа. Не мавпа, а дитинка. Тато мавпа. А це мама мавпа. Мавпа. Мама мавпа. І малюк. Маленький малюк. Та ціла сім'я. Тато, мама і малюк. Це все тварини, які живуть в Африці. Так, це вони всі-всі живуть у Африці. Подивися, це чий силует? Хто тут живе? В цьому жирафчик. А знайди маленького жирафчика. Де маленький жирафчик? Ось він. Так, а ну клади його сюди. Так, це малюк. Малюк, клади його. Сінька моя. Сінія малюк, так. Маленька, клади. У кожної дитинки є мама і тато. Дивись, тато такий він великий, а мама трошки менша. Спочатку треба покласти маму. Шукай маму слоника. Де мама слоника? Розвивайте мислення, координацію рухів та дрібну моторику. Давай, пальчик приготували. Де твій пальчик? Рахуй. О, 1, 2. Вивчайте з дитиною порядковий та зворотній рахунок. 1, 2, 3, 4. Хто це? Жирафик мама. Жирафик. Це мама жираф. А де папа жираф? Шукай. Там де папа жираф? Ось маленький. Пісенюй, а хто тут найбільший? Хто самий великий? Мама, тато чи малюк? Малюк. Хто найбільший? Подивись, великий. Хто великий? Мама великий. Тато великий. А хто маленький, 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 маленький? Мама маленька, да. Найменший. Хто найменший? Малюк. Навчайте дитину весело та цікаво разом з іграшками від Юбі.